6 вересня цього року очільники Міністерства охорони здоров'я та освіти підписали документ, яким заборонили приймати до дошкільних навчальних закладів дітей, що не мають профілактичних щеплень. Для того, щоб побачити, як виконують цю вимогу на місцях, ми завітали до одного з дитячих садочків Тернополя. Тернополянка Наталя Фриїшин переконана, робити щеплення дітям, які відвідують дитсадок, треба обов'язково. Мої дітки ходять в цей садочок, і одному 2 роки, другому 4, і всі мають щеплення. Я вважаю, що це потрібно, і може є якісь батьки, які не згідні з цим, але я вважаю, що це так має бути, тому що різні випадки бувають, і потім батьки каються, що того не зробили. Коли батько 3-річного Артема привів влаштовувати сина у дитячий садок, йому відмовили. Хлопчик не мав усіх щеплень. Сказали, що потрібне щеплення. Пішли, зробили щеплення, зараз вже в садочку. Воно і добре, без щеплення не приймають. Хто його знає, яка обстановка може бути далі. Перша медсестра дитсадка номер 10 Надія Козіцька розповідає, до садочка без необхідних щеплень не прийняли жодної дитини. Без щеплень у нас таких дітей нема. У нас кожна дитина має якесь щеплення. Кір всі мають, щеплення від корів мають всі. А є такі проблеми з батьками, що одні відказуються від щеплень, у других діти хворі. І ми стараємося їм пояснити, що вони йдуть в дитячий садочок і потрібно принести комісію ЛКК. Олена Захарійчук привела до дитячого садка сина без щеплень. Ми на даний період не маємо всіх прививок, в зв'язку з тим, що ми боялися проходити щеплення тими вакцинами, яким, наприклад, я не довіряю. Чекали на вакцину більш якісної, якості кращої, вищої. В даний період їх немає, тому ми проходили спеціалізовану комісію. На жаль, черги великі, щоб пройти ті комісії, потрібно стояти в черзі і по 2 тижні, і по 3. Ось, але ми її пройшли, і тому ми потрапимо з понеділка вже в навчальний заклад. За словами головного педіатра Тернополя Олени Федорової, рівень вакцинації дошкільнят і особливо школярів не є достатнім, аби забезпечити колективний імунітет. Процент щеплених дітей достатньо високий. Колективний імунітет працює тільки за умов, коли 95% дітей щеплено. А в нас, на жаль, зараз тільки 74% дітей охоплено. В школах ситуація трошечки гірша, тому що як такої ревакцинації, яка була в 6 років, має менший відсоток дітей. Через то там і ймовірність спалаху більше. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.